Привет подписчикам, гостям моего канала. На канале свиноводство для души. Ой, сегодня воскресенье, 31 січня. Уже попорались. Вот, погода пасмурно. Дождя нема, снігу теж нема. Вот. Що у нас сьогодні? Получив пару тижнів назад от Сереги Шелудька подгончик. Мішки ляные. Серега, привет, спасибо за мешочки. Вот. И также вчера получил посылку. Коля Харчук, канал «Семья у селі», прислал мне бутылочку вина малинового. Ну, будем попозже пробовать. Я думаю, что вино бомба. Вот. Ну и также сегодня поросятам двое суток. Показал, снял, рассказал. Ну, в принципе, все, я думаю. Дальше больше теревенить нема смысла. Все, подивитесь. Всем удачи. Кто не подписался, подписываемся. Пишем комментарии, ставим лайки. Всем удачи, пока. Так, вы все бачите. Мешечки для ней. Что я кажу, это мне Серега Шелудько сделал подгонщик. Ну, пару тижнів назад я уже одним палив свинку, ну, крайні, що ми різали. Бомба, спасибо тобі, Серий, за мішочки. Ми в прошлый раз без соломи робили, чисто цим мішком. Запах чуть-чуть отличається від соломи, але неплохо. Люди як брали, типа, що ти тут намішав, що сало якось по-другому пахне. Ну, в принципі, все хорошо, так що, Серий, спасибо за подгончик. Также вчора получив посилочку, бутилочку вина малинового, канал «Сім'я у селі», Коля Харчук прислав мені таку бутилочку вина. Спасибо большое, це вино малинове, ні разу не пробував. Ну, це попробуємо, на якесь свято відкриємо, знімемо пробу. Ну, я думаю, що воно шикарне, я не цінитель вина, я такий більш покрепче. Но не водку, ценитель. Пьем редко, но иногда на праздники употребляем. Поэтому, Коля, спасибо за вино. Обязательно попробуем. Я думаю, вино будет шикарно. Всем привет. Находимся у себя в личном подсобном хозяйстве. Вот. Сейчас попорюсь. Буду топить буржуечку трохи. Вот наши бойцы, осталось их 6 штук. Чё ты, Мань, чё ты, чё ты, Манюнь, это ж я, чё ты, о, моя хорошая. Ну, поросята вроде нормально, лежать, не кричать, бегают, вроде кормы, здесь повредило. И меряю температуру утром, вечером. Температура в норме. Ну, первый день была там 39,1, но это не критично. Прокололи ей уже 2 дня амоксициллин. Вот. Ще сегодня проколю, подивлюсь. Она трошки ест, водичку п'є, ходить. Что по этим жевжикам? Их 6 штук. Одне те, що последнє витягнули, що доходяще було, одійшло. І одне риженьке теж одійшло. Одійшло чого? Ну, я утром прийшов, грубо говоря, а воно лежить. Уже захололо під лампою. Я думаю, що таке. Я його подивився, а в нього живот аж синій. Ну, варіант один, що вона десь його чи прикусила, чи придавила. И нарушила внутрішні органи, якісь, ну, кровотечення, внутреннее кровотечение, и оно отошло. Ну, я так думаю, не знаю, может кто-то скажет по-другому, напишите в комментариях. Что у нас сегодня по плану? Вот эта свинка, то, что мы хотим менять через месяц. Ну, и вот эти бойцы. Что я хочу? Я хочу их проглистувати сьогодні оцих, тому що їх місяць не проглистували, а потім не проглистували. Думаю, їх проглистувати сьогодні,
і цю проглистувати. Я їх поміряв метром цим трепчаним, чи який він там. Коротше, це вийшло длина 121, хват 116, ну там плюс-мінус сантиметр. Ну, по таблиці вона 128 кілограм. Ну, я думаю, що 120-125 кілограм стабільно, ну, по-любому є. По цим бойцям їх, коротше, поміряти нереально. Поміряв ось цього бойця, да? Малий. Він самий такий худенький, маленький. Він по таблиці 97 длина і обхват 95, по-моєму. Ну, таблиця щось показала там 71 кілограм. Ну, хай буде 65. От. Тут з цими свинками пройшла запара, з цими поросятами. Запара в якому плані? В плані корма на определенний період. Короче, попутали місяця, коли їх важили. І на місяць раніше почали давати гровер чи фініш. Тобто вони, грубо говоря, гровера толком і не їли. Вони важились 5 декабря. Саме здорове було 42 кілограма, саме маленьке 32. І, коротше, їх на через два тижні намішали фініш, ну і пішло, а потом через місяць щось такі думаю, що щось не то, що то вони раніше времени почали їсти фініш. Подивився по записям, а їх місяць назад зважували. Коротше, наш косяк, ну нічого, вже нічого не зробиш, вони вже на фініші так і продовжують. Коротше, грубо говоря, вони 40-45 кілограм перейшли на фініш. Я думаю, що трошки це скажеться на рості. Ну, в принципі, ростуть. На свій кабанчик, ну, кілограм 80 точно є. Так, що по цій свинці? Це що я сіміняв 6 січня. 26 за нею наблюдав. Вона вроді не перегулювала, я дивлюсь, вона почала чуть-чуть поправлятися, бо в неї наче животик опускатися, чуть-чуть бочка на этот, наростати. Вона на нормі, 2,5 кілограма супоросного корму їсть, не перегулює, все хорошо. Ці бойці, два кабанчика, коротше, я їх не змог поміряти, поміряв длину одного, поки він лежав. Ну, длина там що 128. Ну, я думаю, у них більше 130 кілограм, думаю, два тижні і перший пойде на забой. По цій свинці. Щось, коротше, я не знаю, в неї, походу, десь оступилась. Щось вона на цю ногу погано стає. Коротше, зараз думаю і проколоть кальцій бор-глюконат і етазол. Пару днів. Я не знаю, де вона, як вона. Бо вчора, ні, позавчора все нормально було. Вчора приходжу, вона щось поганенько встає. Чи вона їй залежить? Ну, вона вставала, ходила, поїла. Поїла, звісно, не дуже. Вона їсть 3600 кілограмів сирку. Їй через, грубо говоря, 8 днів 7 пороситься. Так, цим поросяткам двоє суток. Послезавтра будемо каструвати, на четверті сутки буду каструвати. Желіза їм не кололи, і клики тільки поскусували, все. Хвости купувати не буду. Вот. Буду каструвати, буду колоти суефіровід, вітазол і этот. І все. Думаю, може амоксициліна уколоти по кубику, ну, посмотримо. В принципі, все, що у нас тут ще. А, ще крупорушку трохи поміняли, другу. Все, поставили таку крупорушку. Це крупорушка, двигатель 1,1 кВт, 220-2820 оборотів. Поставили її, тому що та
ну, все хорошо работає, але вона, ну, як, коротше, на емейлиш, не можна нічого включити, ні стиралку, ні, ні чайник, ну, коротше, вона тяне, світ у нас слабий, рішили поставити цю, попробувати, а ту, вже будемо подивитися. Зараз взяв свинки, яка на лактації, старт, попробую давати старт, ну, в принципі, все, собака поснідав, куча бабла лежить, все, в принципі, хорошо.